На Донеччині знайшли вбитою 6-річну дитину, яку розшукували більше тижня. Аліна Васютіна зникла вдень по дорозі з магазину, але мати спохватилася лише ввечері. А вчора в підвалі покинутого будинку виявили тіло дівчинки. 6-річна Аліна Васютіна жила з мамою в місті Гірник на Донеччині. Родина була неблагополучною. Вдень 19 червня дівчинка побігла в магазин по морозиво, але додому так і не повернулась. Лише надвечір мати повідомила про зникнення доньки. Півдруга вона пішла по морозиву, попросилася. Я її відпустила. Вона сказала, я чуть-чуть покачаю ще, погуляю. Шукали її до 4,5 часа, не знайшли, я міліцію визвала. На пошуки дівчинки кинули усі підрозділи Нацполіції, військових, кінологів та водолазів. Двічі обшукали покинуті будівлі, шахти та водойми. Обійшли понад 3,5 тисячі помешкань. Стойники, там, які мілкі вчора проработали, ще раз баграми, там притягнули, скільки можна достати. Ями, люки, то, що обнаружили там зеленки, МЧСники осматривали. На восьмий день правоохоронці вже хотіли припинити пошуки, але врешті пішли по другому колу опитувати всіх, хто міг бачити малечу на шляху з магазину. Якби потерялися, її вже давно б знайшли. І скільки воєнних шукали. Всім, кому-либо відомо, а місцезнаходження дитинка, просьба сообщити по телефону. Тіло Аліни силовики знайшли напередодні ввечері у підвалі одного з покинутих будинків. Явно на лицо є видимі признаки насильственної смерті. І вже по гарячим слідам був встановлено підозрюване лице. Где-то є вина і соціальних служб, які не досмотрели, що дійсно в таких условиях ужасних проживали діти. Не досмотрели сусіди, які жили рядом, не обратили увагу, що... Рядом живуть такі люди. За підозрою скоєні вбивства поліція затримала 33-річного місцевого жителя. Наразі триває слідство, криміналісти обстежують місце події та збирають докази. Затриманий у слідчому ізоляторі. Ольга Коростельова, новини телеканал «Інтер».